В Миколаєві відкрили перші групи денного перебування для особливих дітей. Такі групи мають значно допомогти працюючим батькам. Функціонуватимуть вони в міському центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Цветик-семицветик». Реабілітаційний центр «Цветик-семицветик» давно вже став порятунком для батьків з особливими дітками. Тут вони проводять по кілька годин на день, спілкуються з іншими родинами та займаються з фахівцями закладу. Тож потреба в групах денного перебування виникла вже давно. Відтепер діти з 7 до 14 років зможуть знаходитися в центрі з пів на 9 ранку до 17 години вечора. З'явилася саме потреба у віці від 7 до 14 років, тому що немає взагалі для наших дітей, які не відвідують заклади, які відвідують, наприклад, індивідуальне навчання, вони не знають, куди йти, немає змоги знаходитись у закладі. І тому це потреба була батьків. Не можуть натішитися групам денного перебування і батьки. Пані Наталя з сином відвідують заклад вже 4,5 роки. Хлопчик хворіє на аутизм. Завдяки постійним заняттям в центрі має значний прогрес. Я про це мріяла дуже давно, так як я працююча мама і мама, яка сама виховує свою дитину. І це дуже складно. Це дасть можливість батькам повноцінно жити, працювати. Буде щаслива мама, буде щаслива дитина. В закладі обладнали нову кухню, де харчуватимуться діти. За потреби їх забиратимуть з дому та довозитимуть до центру. Протягом дня з ними працюватимуть логопеди, реабілітологи, психологи тощо. Для цього збільшили штат на 11 фахівців. Ми ввели нові ставки, нові штати. Ми закупили нову меблю, тому що група денного перебування потребує вже і харчування в обід, потребує і обладнані ліжка для того, щоб діти могли в обід поспати. Тому сьогодні, я вважаю, це досить великий прорив. Сам Сергій Василенко каже, в департаменті мріють, аби в Миколаєві з'явилося якомога більше таких груп денного перебування не лише для маленьких дітей, але й для повнолітніх. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».